Цими вихідними нардеп Микола Тищенко вкотре дав привіт людям із себе посміятися. Він записав відео, у якому намагався описати хід останньої сесії обласної ради. Тищенко каже, що там був присутній сепаратизм, різні військові формування інших країн, штурм будівель та інші нісенітниці нардепа можна почути у відео. Далі пряма мова комічного звернення. Я, як народний депутат України, розцінюю ці дії як ознаки сепаратизму та спробу захвату ОДА. Я особисто був у центрі тих подій. Люди у військовій формі, без ознак української армії, стояли перед ОДА до тих пор, поки до них не приєдналися офіцери. Офіцери одягнуті в форму спецназа. Спецназ, як я думаю, іншої держави. Вони розмовляли російською мовою. Вони оборювали цю громаду. Після того був дан приказ на захват ОДА. Охорона ОДА бездіяла, взагалі нічого не робила, всіх пропустили. Вони з собою принесли коробку чорного кольору, були озброєні, і саме під тиском військових проводились голосування. Описаної маячні Тищенка не побачили ні засоби масової інформації, яких на сесії було вдосталь, ні сотні інших присутніх у стінах облради. Там дійсно були ветерани АТО та воїни-афганці. Але називати їх чужинцями – це верх цинізму. У той час, коли учасники АТО, в тому числі і закарпатці, боронили українські землі, скандальний пан Тищенко у своєму велюровому світі заробляв чималі гроші. І все це в ті часи, коли зі сходу приходили тіла захисників, котрих побратими проводжали на колінах. І після цього Тищенко зрівняв військових, які вижили із зеленими чоловічками. Це повна зневага до тих закарпатців, яких вже серед нас немає. Закарпатські військові відповіли на образливі закиди Тищенка відеозверненням. Це ми, а не ти, починаючи з 14-го року, захищаємо Україну на Сході. Це наші хлопці, такі як ми, визволяли Слов'янськ і Краматорськ, а не ти. Це перше. Друге. Коли на сесії йшло питання, перш за все, про госпіталь. І друге питання йшло про те, що генералу Петрову не треба було виганяти, принижувати наших героїв минулих років, а саме політв'язнів і репресованих, дідів, яким по 90 років. Не треба було їх виганяти з приміщення Закарпатської обласної ради. Друге. Ми ніколи, я підкреслюю, не будемо терпіти таке ставлення до нас. Не треба було розганяти рядколеги книги реабілітовані історії. 28 жовтня саме атошники і афганці були тими військовими, кого, м'яко кажучи, принизив Тищенко. В мережі також і обговорили коробку чорного кольору і зброю, про яку висловився пан Микола. Загалом тут важко щось коментувати. Можливо, керівник закарпатських слуг занадто багато вдивився телевікторину «Що де коли», де періодично виносили чорну коробку з сюрпризом. Інших версій у краян немає. Ну і вже в понеділок Тищенко випускає нове відео, де знову береться коментувати хід сесії облради. І свою версію, як не дивно, знову змінює. Облраду зайшли люди в воєнній формі, перекрили проходи, були виключені, невозможно було голосувати кнопками, були виключені всі монітори. Сесія облрада була обесточена. Вот, в конце концов, это не была сессия, это было собрание. Ну, попытались вставить в систему облрады хакеры информацию об этом собрании, выдать его за юридический результат. Открыты уголовные дела, оба хакера арестованы, точнее сказать, они находятся сегодня, их допрашивают, они задержаны. Дають показання. І тут особисто ми взялися перевірити слова Тищенка щодо нібито затриманих хакерів у поліції області. Однак нас запевнили, що ні підозрюваних, ні затриманих немає. Також поки що не приймалося жодних процесуальних рішень за цим фактом. Перед такими гучними заявами і імітаціями впливу на роботу правоохоронних органів нардепу варто було почитати хоча б кілька сторінок КПК. І звідти вже для себе підчерпнути знання. Як мінімум про те, як відбувається порядок затримання відповідно до цього ж кодексу. І перестати видавати бажане за дійсне.
Також наші колеги, журналісти Радія Тищенко, перед тим, як ображати та принижувати військових, підіймати тему сепаратизму на Закарпатті, колишньому ресторатору слід би в ній хоч трішки розібратися. Бо ця тема все-таки складніша за ціни на гречку чи яловичину на Басарабці, у яких він теж не розбирається.